Прийшли в центральний парк Нью-Йорка, поїсти, кібучки є, з кобасою. Приїхали недавно. Знайшли цей Lucky Storage. Здали сумки, купили вже магніти. 9-та година. Це вхід у парк. Центральний там, справа. І дом моє. Дом Трампа. Дональд Трамп. Типу тужі. І стіклянний Apple Book. Такі дома був другу. Там парк зліва. Яблуко. Apple Store. Стіклянному. Такі великі, різні айфони видають. iWatch. Ноутбук Air Mini 13 дюймів. А наш краще. Наш краще, такий золотий стоїть. Цей Apple Store, стікляний, такі великі дома. Ми в Лас-Вегасі віддихали, в готелі Плаза теж. Іху! Times Square, ми, пам'ятник, Times Square. Там діти роблять вічність, щось. Дебілізована Америка. Як не приїдемо сюди, щось роблять на Times Square. Макдональдс там. А все старе і побити. Метро їде, чути. На Таймс-сквер, на Манхеттені. Засрана Америка, повна. Там дід пердит вже 2 роки. Ми приїхали 1.5 року, що пердів ще до тих пір пердит там. Червоні сходи. Це тусно. Все, гімно, Таймс-сквер, гімно. Ночі ще хоч світиться якісь реклами, хоч як... Як на Новий рік, як Келенка. А так то гімно повністю, гімно. Дома? Гімно! Дев'ятиэтажка, то вище море виглядає. Дуже на Empire State Building, подивимося. Море ще тоді розширить, скажу вам, автобус двохэтажний, нюхає там зверху, смердять. Енергетики забули, цей, у нас 2 енергетики різні, один, 3 види, покажемо вечором. Все, там сквер, таксі, що хто на толку нема. Реклама засрана, там iPad якісь рекламують. Максійки не купили на цьому. На Таймс-сквер, Макдональдс. Номер такий, кожного дається номер, ти чекаєш, тобі кажуть, коли йти. Макчики недорогі, як страка. Там по $1.29, а ту, що сліпили, $4 вже. Чи не знаю, як сподати, що взяли? Макчики, Макдональдс. Таймс-сквер, йдемо наверх їсти. Макчикін такий, на Таймс-сквер купили. Дорогий, як страка. 2 макчикіна, 3.90. Ти на Макчикін хата, то Макдональдс хата. Да. Жаріще, сходи, Таймс-сквер. З цієї сторони видно. Сходи середньо таксі, шактона. А мені не сходи. Це стеля Макдональдс на другому поверсі. І Макдональдс. Амендем стор Нью-Йорку. Футболки, крошки. Паляниці якісь є. Натолкала собі таких кольорів Амендемса. Там багато видів дуже. Там ту сторону багато. Мендем Стор. Храм такий. Тут такі домів, класно. Було нових домів такий храм. Петра, може, якщо ти не читав. І храм. Висоту. Такий великий. Тут ялинку ставлять на Новий рік там. Рефер центр. Домики ще. Автобус, людей тона. Нью-Йоркська бібліотека центральна.